27 березня під стінами Львівської обласної ради відбувся пікет медичного персоналу Самбірського протитуберкульозного диспансеру. Люди вийшли на протест через те, що Самбірський і Старосамбірський диспансери планують реорганізувати і утворити один Самбірський протитуберкульозний міжрайонний диспансер, стаціонар якого буде розташований у селі Скелівка. Медперсонал виступає проти реорганізації та побоюється, що втратить робочі місця. Вийшли сьогодні на акцію, тому що хочуть закрити Самбірський протитуберкульозний диспансер. Акцією прикриваються такими всякими ви самі дуже мудрими словами, але туберкульоз зріс тричі, процвітає. У нас є випадки дітей, такий невеликовний просто туберкульоз. Хворих виганяють просто на вулицю. Пропонують їхати у Львів. Хворі кажуть, дуже до нам ніяких умов, щоб ми лікували. Приміщення пристосовано, таке опустили вже то все на спокій тим, що ми знаходимося в житловій зоні, причому за ті всі роки не було навіть випадку, щоб хтось інфікувався на туберкульоз. Ні діти, ні в садок там рядом, нікого. Хочуть закрити, чи переселити? Щоб переселити. Ага, ще переселити. Переселити, але робочі місця, так, кажуть, що збережені будуть збережені. Хто нас де чекає? Ніде. Ага. Нам пропонують Скелівку, до якої їхати більше, ніж годину. Наші хворі там неможливо добиратися. А хворі так нам відкрито кажуть на процесі. Ми будемо ходити сюди. Зрозуміло. Туберкульоз зросте ще в енну кількість. Ще проставтесь, будь ласка. Затоїнчук Романа Ярославівна. Ви є медсестрою, так? Стаціонарного відділу. Працюю з 88 років.